Слава Ісусу Христу! Переживаємо четвертий звичайний тиждень, понеділок. Послухаймо, будь ласка, Євангеліє. Того часу Ісус зі своїми учнями перепливли на другий бік моря до землі Гадаринської. А як він вийшов з човна зненацька, перестрів його одержимий нечистим духом чоловік з гробниць. Він мав житло у тих гробницях, і ніхто не міг його скувати навіть ланцюгами, бо часто в'язали його ланцюгами і кайданами, та він розривав ланцюги і трощив кайдани, і ніхто не міг його проборкати. І завжди вночі та вдень він перебував у гробницях і в горах, і кричав, і бив себе камінням. Та коли він здалека побачив Ісуса, то прибіг і поклонився йому, і, закричавши гучним голосом, каже: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Заклинаю тебе, Богу, не муч мене!» Оскільки він говорив йому: «Нечистий духу вийде з людини». Ісус запитав його: «Яке твоє ім'я?» Той каже йому: «Легіон моє ім'я, бо нас багато». І дуже благав його, щоб не виганяв їх геть з того краю. Паслося ж там на горі велике стадо свиней. І просили його, кажучи: «Пошли нас у свиней, щоб у них увійшли ми». Він дозволив їм. Тож повиходили нечисті духи, увійшли у свиней, і кинулося стадо, десь зо 2000, скручі в море та почало потопати в морі. А ті, хто їх пас, втекли і сповістили в місті та в селах. І люди вийшли, побачивши, що сталося, приходять до Ісуса і бачать, що біснувати. Той, хто мав легіон, сидить одягнений при своєму розумі. І вони злякалися. Розповіли ж їм очевидці, що сталося з біснуватим, і про свиней. І почали благати його покинути їхню околицю. І коли він сідав у човен, то просив його біснувати, щоби бути з ним. Та він йому не дозволив, але сказав йому: «Іди до свого дому, до своїх, і сповісти їм, що для тебе Господь зробив, і як змилосердився над тобою». Тож пішов він та й почав проповідувати в 10-те місці про те, що зробив для нього Ісус. І всі дивувалися. Слово Господнє, слава тобі, Христе! Подія, яку ми лишень почули, відбувається в поганському краї. Діяльність Христа виходить поза межі Ізраїля. І якщо ми слідкуємо хронологію подій, які ми слухаємо від святого Марка, то, звичайно, це вже була десь ніч, або десь був пізній вечір, коли Ісус Христос з'являється на цих землях. Тому що була буря, Ісус Христос втихомирює бурю, і після цього приходить на ці землі. Можемо уявити собі цю сцену. Учні вже в певному емоційному піднесенні. Вони пережили страх на морі, і тут виходять лише з човна і бачать таку сцену. До них біжить біснувати. Ніч досить часто показується царюванням зла, коли зло має якусь, можна сказати, міць. В багатьох оповіданнях говорилося, що міць має, що зло має міць до першого співання півнів. Але так насправді Господь показує, що Він має владу над всім. А як є в моєму житті? Чи Господь має насправді владу над цим? Що так насправді мене лякає? Але друге запитання: чи я знаю мої страхи? Чи я знаю те, що мене поневільнює? Тому що Господь, коли зустрічає цього біснувато, Він питає: «Яке твоє ім'я?» І що чуємо? Ім'я було Легіон. Легіон більш-менше, скільки там? 6000 солдатів, правда? Можемо собі уявити, скільки зла було в цій людині. Його в'язали ланцюгами, його в'язали кайданами. І він всіх лякав, ніхто і ніщо не міг його втихомирити. Насправді, наше серце може втихомирити лише Ісус Христос, може втихомирити лише Бог, Боже милосердя. Але ми маємо повірити в це Боже милосердя. Господь прагне нам постійно даруватися. Господь прагне, щоб ми постійно приходили до Нього. Ісус є тим, хто постійно звільняє наші серця. Гробниця – це є кладовище, це є місце смерті. Смерть – це є те, що щось вбиває, тобто, можна сказати, зло навкруги. Досить непросте середовище. Свині, зрештою, про які ми чули, це також щось нечисте для вибраного народу. Вони не могли доторкатися, не могли їсти. Тобто, бачимо, нечистота на нечистоті. І знову ж таки, море, тобто, звідки вийшли учні, це
там, де живе Левітан. І щось можна подумати, досить таке трагічне, темне і зло, яке нависло над учнями і над Ісусом Христом. Мабуть, кожен з нас бачив, як приходить буря і темна хмара, яка закриває сонце. Щось подібне переживають учні, але поруч з ними є Ісус Христос, який цілковито, спокійно виганяє цих біснуватих. Зло існує. Зло є і буде в нашому житті. Але Ісус Христос є тим, котрий може звільнити нас від кожного зла. Але я маю прийти до Нього і сказати моє зло по імені. Сказати те, що мене лякає. Тобто поставити Ісуса Христа в центрі мого життя. Навіть якщо в мене є легіон, навіть якщо в мене є тисячу проблем, я маю прийти. Прийти і сказати: Господи, подивися. Подивися на моє життя. Скільки разів я не хочу творити добро, тому що я є лінивий. Скільки разів я шукаю якогось певного комфорту. Скільки разів я вибираю свині, але не вибираю Ісуса Христа. Бо Ісус Христос міг прийти до цього міста, міг оздоровити, міг зробити тисячу чудес. Але мешканці цього міста вибирають свиней. Їм шкода свиней. Вони навіть не радіють за цього біснувато. Вони вибирають щось матеріально. Чи мені зручно йти з Христом? Чи мені зручно бути з Богом? Коли з цього біснуватого вийшов цей легіон, він готовий піти за Христом. А Ісус Христос говорить: ні, залишися тут. Будь проповідником Божого царства там, де ти є. І традиція церкви говорить, що він був першим місіонером там, де він є. Бо він досвідчив, що таке вільність. Він досвідчив, що таке бути з Христом. Він досвідчив, що таке бути в злі, а що таке переживати насправді свою вільність в Ісусі Христі. Кого мені насправді більше шкода в моєму житті? Свиней чи Ісуса Христа? Що я вибираю я? Вони вигнали Ісуса Христа, тому що Христос нарушив їх фальшиві спокій, бо там не було спокій. Він кричав щоночі, він трощив щоночі, але вони вибрали щось, але не Бога. Чим я так насправді живу на кожен день? Що я вибираю? Що я вибираю сьогодні? Чи я не хочу вигнати Христа з мого життя? Євангелія сьогодні говорить досить велику і глибоку правду. Можу мати завжди Христа поруч, завжди з собою, а на превеликий жаль можу вибрати свиней. Що так насправді вибираю?